Геннадій Молчанов, у Миколаєві людина відома. Він письменник і наївний художник. Малювати ніде не вчився. Добровольцем пішов на фронт. Воював, набирав матеріал для книг і малював. Багато його картин, як фотографії, розповідають про життя бійців української армії. Писав картини з натури, як бачив. Називав їх «Книги на полотнах». Повернувшись з фронту, написав роман «Перемир'я» і створив безліч нових картин. Це портрети, величні космічні пейзажі. Багато витворів зроблені у пам'ять про загиблих побратимів. Свої перші роботи я зробив 16 років тому. Просто мазав собі. Як художники кажуть, фарбував. Я усьому вчився сам. Я трошки неформатна людина. Я не хизуюся. Насправді з цим важко жити. Набагато краще мислити, як усі, писати, як усі, розповідав художник. Але я мислю не так, як усі. Дуже скоро картини перестали вміщатися в невелику квартиру художника, і він вирішив створити галерею в під'їзді будинку, в якому і жив. Звичайний під'їзд типової п'ятиповерхової хрущовки перетворився на справжню художню галерею, яка існує вже близько 5 років. І роботи в ній художник періодично оновлює. Геннадій мріє заповнити під'їзд своїми полотнами до 1-го поверху. Жителям будинку ідея художника дуже сподобалася. У художній галереї ніхто не буде хуліганити чи курити. І взагалі, як вірять люди, краса рятує світ. Дімка, йди сюди. Діма! Портрет. А ну йди, стань біля свого портрету. Ні-ні, ну так же, щоб в портрет вліз. Який художник Молдованов прийняв. Мене це так надихає. Божа коровка прийшла, он з усіх світів. З усіх світів. Прийшла, щоб тлю пожрати тут. Ця картина називається «Остання крапля». Це на передовій була намальована. Тут вже більше нема. А, ну оті дві на передовій намальовані. Але я не знаю, наскільки там. А, оця. Називається 200. Оця? Ні, оця. Оця, да. А ідею я ж вже сказав. Місця просто не вистачає у хаті, то я випер все тут порозвішував. От. І наші місцеві журналісти прознали про це і почали, коли у них матеріалу трохи не вистачає, вони приїздять там, знімають і начебто в них робота є. Ні, ну насправді, ну місця вже не вистачає в хаті. Ну, тому виніс сюди, а потім почало трохи там додаватися, трохи картин. І треба йти вниз. Я ще й скульптор, тільки такий маленький. Робив, не було нагоди. От зараз вже з'явилася у мене така нагода. Я маю свою ділянку землі, можу там побудувати цей пічку для обжигу. Хочу зайнятися гончарством. Ну, хай буде Пегас і Аїст, Лелека. У мене позивний Пегас. Як для себе. Називається «Танго у двох». Якось пре, іноді так пре, що от хочеться саме так. Це називається «Повернення українців на батьківщину». Тобто продумуєш все, вимальовуєш собі цілу книжку, а потім бац-бац і робиш отаке. І для того, щоб пояснити, що воно таке.